Шановні харків'яни, у мене до вас дві новини. Перша – це добра новина. Значить, вороги відпустили нашого очільника Великобурлуцької територіальної громади Віктора Миколаївича Терещенка. Я з ним тільки що спілкувався, він знаходиться в лікарні. Йому надається медична допомога наразі. Він молодець, він тримається, він герою стоїть за свою громаду, за своїх мешканців, за своїх виборців. Значить, і ще раз підтверджує той факт, що ворог не пройде і ніхто ворогу не здасть жодного сантиметру нашої землі. Друга у нас новина менш приємна. Значить, сьогодні окупанти не дозволили нам провести гуманітарну допомогу по визначених раніше зелених коридорах. У нас мали бути сьогодні два напрямки. Значить, знову ж таки, це місто Ізюм і місто Вовчанськ. Тощо ми вирішили робити в населених пунктах поблизу цих міст логістичні такі центри з гуманітарної допомоги. І після того вже за допомогою волонтерів будемо розвозити і доставляти це до найнеобхідніших, тобто населених пунктів, хто в цьому більше всього потребує. Наша військова адміністрація працює в повному складі, працюють всі абсолютно заступники. Олександр Скакун, мій перший заступник, Михайло Харнам, Віта Ковальська, Роман Семенуха, керівник апарату Вікторія Білявцева. Ми всі працюємо в складі Харківської обласної військової адміністрації, вирішуємо щодня велику кількість питань. Головне, щоб забезпечити життєдіяльність нашої області, нашої критичної інфраструктури. Я хочу ще раз подякувати, користуючись нагодою, всім абсолютно волонтерам, волонтерським організаціям, які надають нам велику допомогу. Нам сьогодні надійшла велика партія, скажімо так, військового приладдя. Це і біноклі, це і бронежилети, це і військова форма, це і приціли нічного бачення, тощо. Ми зараз це будемо сортирувати і, звичайно, що направляти одразу на фронт до наших військових частин, для того, щоб ще більше підсилити боєздатність їх. Крім того, звичайно, що будемо комплектувати підрозділи територіальної оборони, тощо. Все заради перемоги. Я хочу подякувати ще раз, що всі ми працюємо на одному фронті. Значить, і підрозділи Національної поліції, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, які знаходяться так само на передовій. Значить, і волонтерський рух, які забезпечують нам тил, і працівників культури, які підтримують нас, в тому числі всіх абсолютно харків'ян. Значить, і знову ж таки, ті, хто готують їжу, ті, хто надають нам медичні послуги, наші лікарі, так само герої, які стоять на передовій. Вчора був у військовому госпіталі і побачив їх зусилля, звичайно, які вони докладають для того, щоб поставити на ноги наших бійців поранених. Також, звичайно, що цивільне населення, яке постраждало внаслідок таких ворожих обстрілів, які вони ведуть. Крім того, ми визначили те необхідне медичне обладнання, яке ми зараз будемо діставати за допомогою волонтерських, знову ж таки, організацій, за допомогою прямих контрактів між Харківською обласною військовою адміністрацією. Наше завдання – забезпечити повністю всім необхідним для того, щоб якнайшвидше надавалася високоякісна медична послуга, бо це рятує життя цивільних громадян, це рятує життя наших військових. Значить, і це, звичайно, що підсилює нашу обороноздатність. Ми з вами, ми на місці, ми працюємо. Я дякую всім. Перемога за нами. Слава Україні!